Пані Наталія виховує 4 дітей. Найстаршій Анастасії – 15, а наймолодшій Ніколь – 2 роки. Каже, усі її чада від кору захищені. Вакцини отримали згідно із календарем щеплень. Це позиція нашої сім'ї, що це потрібно, тому що сама імунітет виробляється саме цією вакциною. І якби, напевно, можливо, коли з першою дитиною це було більш неосознано, то вже з наступними дітьми це, ну, ми якби робили це осознано. Жінка каже, з одного боку, можна зрозуміти мам, котрі бояться вакцинувати своїх дітей через сумніви у якості ліків від цієї інфекції. Проте частково це і є причина спалахів кору. У зв'язку з тим, що дуже мало дітей на даний момент батьків вакцинують, виникають іменно такі спалахи цієї хвороби. Найстарша донька Наталії у свої 15 усвідомлює усю небезпеку цієї інфекції. В мене в більшості однокласників, слава Богу, все в нас добре, але ті, хто не зміг стояти перед цією хворобою, в більшості випадків були нещеплені. Лікарі ж наголошують, кір – одна із головних причин дитячої смертності у світі. Захворювання проявляється високою температурою, нежиттю, кашлем, висипом. До того ж дає ускладнення, а це пневмонія або ж у гіршому разі може викликати ураження головного мозку. І єдиний спосіб берегтися – провакцинуватись. Найкращий захист, наголошують, це вакцинація. Специфічної іншої профілактики, там таблетованої чи якихось крапель, немає по відношенню до вірусу кору, тому рекомендую щеплення. Однак пам'ятаємо, що якщо в приміщенні, де є 100 людей, є одна людина або одна дитина, яка інфікована кором і є у інфекційному процесі, ми однозначно будемо мати інфікування всіх людей, які не мають захисту. Буквально за місяць кір вразив більшу частину Закарпаття. Найвищий показник захворюваності – Виноградівському, Ужгородському, Хуському та Тячівському районах. Здебільшого хворіють діти. На Хущині з початку року кір виявили у 6 осіб. 4 дітей і 2 дорослих. Без ускладнень, середнє перебування хворого в лікарні 10 днів. 9-10 днів. Це як діти, так і дорослі. Значить, 2 дорослих – це хуст, а дітки – це є хуст, одна дитина – це контакт з мамою. І 3 район. 1 хуст і 3 район. Це в нас є Липча і Вишково. На Тячівщині ж через спалах кору усі навчальні заклади закрили на карантин. Станом на 17 число у нас було коли 33 випадки, вже станом вчора 46 випадків. І воно число збільшується, і тому було прийнято таке рішення, щоб є і проблема десь із вакциною, але щоб ми пішли, як кажуть, на крок попереду, маємо йти, щоб запобігти цьому. У школах Тячівщини карантин триватиме до 5 лютого. Щодо дошкільних навчальних закладів, то головам сільських рад надали рекомендації щодо продовження канікул. На сьогоднішній день є доручення всім головним лікарям амбулаторій, дільничних лікарень промоніторити ситуацію. І всі ті реальні цифри, які вони є, вони мають їх надіслати у лабораторний центр. І знову ж таки йдеться про вакцинацію, бо попередити хворобу завжди легше, аніж лікувати. А це найдієвіший спосіб профілактики. Щеплення від кору роблять згідно із календарем. Перший раз в 1 рік і повторно в 6 років. Якщо із різних причин сироватку не вводили, зробити це можуть дітям у будь-якому віці, але з інтервалом між щепленнями мінімум 28 днів. Для дорослих, до речі, застосовуються ті ж вакцини, що й для дітей. Та якщо проблема захворюваності на кір вийшла на такий серйозний рівень, виникає інше питання. Чи є у нашій області достатня кількість вакцин проти інфекції? І відповідь не тішить. Сироватка у дефіциті по всій Україні, не те, що на Закарпатті. Вакцини немає взагалі в області. От ці заяви керівництва Міністерства охорони здоров'я по телебаченню, що всі регіони забезпечені, це не відповідає дійсності абсолютно. Ще з минулого року звернення постійні йшли, що нам не вистачає. У нас Міністерство охорони здоров'я тільки менше третини забезпечило за 2017 рік від потреби. Ми змушені були звертатися за гуманітарною допомогою в Угорщину. Зараз 2 тижні взагалі закінчилася вакцина, немає.
Закарпатська ОДА звернулася до Генерального консульства Угорщини в Ужгороді за допомогою. У результаті представники країни-сусідки передали Закарпаттю 8 тисяч доз вакцини від кору, паротиту та краснухи. Закуплені вони Міністерством людських ресурсів у рамках Угорської національної програми з імунізації. Препарати як гуманітарну допомогу отримало інфекційне відділення обласної клінічної лікарні для щеплень дітей. Тож наразі ситуація з ліками дещо стабілізувалася. І щоб уберегти себе та своїх рідних, медики наполегливо рекомендують батькам неімунізованих дітей провести щеплення і таким чином забезпечити ефективний захист від небезпечної інфекції.